Протестувальники в ОДА. Мешканці Делятина прийшли в адмінбудівлю вимагати гроші на продовження ремонту дороги місцевого значення загального користування Яблунів-Делятин. Люди зустрілися із головою адміністрації, розмова вийшла дуже емоційною. А чи вдалося домовитися – дивіться далі. Ганьба! Ганьба! Коридор ганьби влаштували мешканці Делятина голові облдержадміністрації. Люди прийшли вимагати гроші на продовження ремонту дороги місцевого значення загального користування Яблунів-Делятин. В облдержадміністрацію активісти прийшли о 9-й ранку. Мовляв, так домовилися минулої п'ятниці. П'ятницю, коли я отримав запрошення на позачергову нараду, у п'ятницю ми отримали відповідь, що авіз буде і нині там, тобто 20 цих не виходить на даний момент, але вже в кінці прозвучало те, що в понеділок на загальній нараді ці питання будуть обговорюватися між вами, представниками ПБСу, і я настоював, представники людей. Олег Гончарук каже, що вранці був у Львові, однак присутніх це не цікавить. Вони хочуть почути, чи є додаткових 20 мільйонів гривень. От тільки намагання голови ОДА фінансово відзвітувати не вдаються. На даний момент, з моменту нашої останньої зустрічі, на дорогу Яблунів-Делятин було передбачено 40 мільйонів. По нашому протоколу ми додали 20 мільйонів. Призначень в Укравтодорі на поточний і середній ремонт є 100 мільйонів. Перестаньте знову свої казки. Нас ваші легенди не цікавлять. Люди посилаються на розпорядження від 11 червня цього року, де УКБ мало надати проект пропозицій, де віднайти 20 мільйонів гривень. І аналогічно запропонувати можливості залучення цієї суми на ремонт дороги. На все було 2 місяці. Якщо пан Олег хоче сказати, що він не зобов'язувався, щоб ці гроші були, а тільки подати ось такі пропозиції, то ви зараз підписуєте заяву відставку. Ніякої заяви я підписувати не буду. Послухайте мене уважно. Слухаю. Я підписувати заяви не буду. Будеш? А далі отець Микола бере правління у свої руки і закликає підтягуватися під стіни ОДА громади напрямку Яблунів-Делятин і не лише їх. Друзі, ми мусимо починати робити в області порядок. Запрошуємо підтримати правий сектор, національний корпус, всі 14, Тризуб, всі інші, ветерані всі, всіх ветеранів АТО, колеса, бочки, палатки. Починаємо майдан. Тим часом голова адміністрації намагається з'ясувати ситуацію у представника фірми ПБС, які працюють на даній ділянці. І сходяться на тому, що за стіл перемовин мають сісти юристи дорожньої фірми та облдержадміністрації спільно з представниками громади. Зайвих 20 мільйонів немає, а дати їх може лише бюджетний комітет спільно з Укравтодором. Для того, щоб додати цих 20 мільйонів, треба погодження Укравтодору. Тобто все, що я зараз роблю, я звертаюся в Укравтодор, і Укравтодор дає призначення. Якщо він не дає призначення, ми юридично це не можемо зробити. І за це весь сербор. Документація є, тендер проведений, розрахунки всі є. Просто призначення на весь об'єм доріг поточної і середньої роботи. Це Боднорів-Залуква, це Делятин. Тобто це поточний і середній ремонт. Зараз ми звертаємося для того, щоб нам збільшили ліміт на поточний та середній ремонт. До кінця робочого дня розпорядження про виділення 20 мільйонів гривень люди таки дочекалися. Але ці кошти має ще затвердити та надіслати в область Укравтодор.